святковий день працівників водного господарства України. Не вам мені розказувати, що для галузі, що для нашої держави означає робота наших підприємств і в кожній області на нашій великій єдиній країні. У нас країна ділиться на дві зони: на зону зрошення, на зону осушення. Ми відносимося більше до зони осушення, тому що ми бачимо, яка у нас і вологість, яка у нас ситуація, і погодні умови, і географічні розташування. Ми мусимо не лише виконувати меліоративні свої завдання, а і проводити боротьбу з руйнівною дією вод. Сьогодні в цей день зустрілись люди, які виконують одну справу, які працюють над тим, щоб забезпечити нормальні умови для життєдіяльності наших людей. І в цей день я хотів би від щирого серця подякувати тим людям, які роблять просту, скромну роботу, але яка має дуже важливе значення і від якої залежить дуже багато. Більше нагоди я хочу від імені депутатського корпусу Чернівецької обласної ради, від голови обласної ради Михайла Івановича Ганічера привітати всіх вас з наступаючим святом, яке ви будете святкувати неділю, побажати всім міцного здоров'я, великого особистого щастя, наснаги і всього-всього найкращого. А що ж? Вітаю. Так, треба. Ви знаєте, що... От уже і мужики пішли. Я хотів би ще молодежу нагадати, що забезпечення необхідних соціальних побутових умов життя населених краю та з нагоди професійних заступників начальника відділу. Діловіра запуски здібності, бездоганне виконання активну життєву позицію і участь у бюджетній люди на додані ідеї, але... Я хотів би сказати, що... ...на картках, і хотів себе дуже відпокритися почесна грамота Кабінету міністрів України. Так. Кабінет міністрів України нагороджує почесною грамотою за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку меліорації і водного господарства України, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк нагороджує боровця Ларіадан. Все, дайте цікаво, то ще не все. До грамоти йде ще маленька така коробочка тут грамоти. Дякую, шановні друзі. Дякую за довіру. Всіх вам гараздів, здоров'я, миру, злагоди. Було пару років назад було 6 тисяч чи що, а зараз не знаю. Але дощ.